насправді те, що от навіть сьогодні цей закон достатньо прогресивний, хоча, на мій погляд, він достатньо прогресивний, він міг бути значно цікавішим і гарантувати більше відкритості. Але в будь-якому разі це був серйозний крок вперед, але насправді от, більш ніж за рік його дії, нічого в Україні майже з доступу до інформації так кардинально не змінилося. І якщо подумати, чому це так сталося, то, як на мене, це пов'язано з тим, що більше, що для того, щоб норма працювала, повинен бути дійсно незалежний суд і судді, які б розуміли взагалі, що свобода інформації є саме цінністю. І оскільки більшість наших суддів, вони закінчували або вищі навчальні заклади за радянських часів, або на початку 90-х, коли парадигма, ну, взагалі вона і зараз, освітня парадигма, вона не змінилася. Оскільки, якби, цінності такі, що переважає саме інформаційна безпека, що держава повинна бути більш проінформованою, то ті люди, які зараз здійснюють судочинство, вони дійсно не вважають, що свобода інформації, доступ до неї є цінністю. Тобто будь-які б інструменти їм не давали, будь-які б, які б добрі закони не були, вони не відчувають, що це є цінністю. Для судді не зрозуміло, ну навіщо він... Навіщо оця людина, вона хоче знати певну інформацію про діяльність держави? Навіщо це їй потрібно? І відповідно, поки не зміниться саме сприйняття цих людей, то не зміниться в Україні нічого, що стосується доступу до інформації. Тому, як на мене, необхідно, щоб змінилася саме оця освітня парадігма, в якій студентам будуть пояснювати, дійсно, широ пояснювати, що свобода інформації, вона є цінністю. Тому що сьогодні дуже багато, наприклад, викладачів, вони кажуть, да, свобода інформації – це дуже важливо, але журналісти не повинні дуже серйозно критикувати владу. Тобто, ви розумієте, тобто спочатку кажуть, що так, свобода інформації дуже важлива, але якщо починає йти мова про більш такі конкретні речі, то ми розуміємо, що ніхто всерйоз в це не вірить і переважає саме принцип, що держава повинна бути більш проінформованою.